Водій тролейбуса, якого напередодні збив легковик у Луцьку, у реанімації. Відомо, що постраждалий у ДТП працівник Луцького підприємства електротранспорту Юрій Сидорчук. Винуватець аварії – 51-річний лучанин. Поліція за цим фактом уже відкрила кримінал. Вчора близько 8 години вечора на вулиці Карпенка-Карова у Луцьку під мостом легковик збив 44-річного водія тролейбуса Юрія Сидорчука. Чоловік їхав по маршруту номер 5, зупинився, аби усунути на палатки струноприймача на Рогатому. Цей момент його збив автомобіль. Чоловіка із тяжкими травмами карета швидкої доправила до лікарні. Водій тролейбуса був у світловідбиваючому жилеті, тож керманич Рено мав би пригальмувати. Людина була, знаходилася безпосередньо на землі, хворого було діагностовано попередньо, там права сторона забої постійні, там були переломи ребер, і плюс до того ще хворого струс і головного мозку. Водій безпосередньо на місці був, водій викликав сам бригаду екстреної медичної допомоги. На Луцькому підприємстві електротранспорту шоковані такою звісткою. Розповідають, чоловік працює водієм вже 5 років. Родини немає, мама проживає у селі, а Юрій Сидорчук – на орендованій квартирі з братом. Завжди привітний та життєрадісний, кажуть колеги. Територія була освітлена, водій пояснював, не знає звідки, як воно так сталося. Він те, що потребує, він те все має. Ми підключаємо також до цієї події. От винуватець аварії вчора був весь період під час проведення слідчих дій. От він також не відвертається. Будемо надіятися, що все минеться, все буде добре. Нині керманич тролейбуса Юрій Сидорчук у важкому стані в реанімації. Поєднана травма грудної клітки з переломами ребер в нього має місце, плюс ще пневмогемоторакс, плюс перелом кісток тазу. Оглянутий фахівцями, надана допомога і госпіталізований в реанімаційне відділення, де знаходиться на даний час на лікуванні. Правоохоронці за цим фактом відкрили кримінал за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Анна Романчук, Вячеслав Марушко для новин на часі.